сорочинцях ми такого не застали, коли поїхали. Отаке повинно бути по всій Україні, да? А не то, що ми зараз. Воно в нас єдине в Україні. Я його, звичайно, списав «Ізумрудний городок», якщо хто це знає, в Донецьку був. Але він зовсім не такий, там дев'ятиэтажки, і діти приїжджали тільки на суботу і на неділю. А в нас вони приїжджають, на 10 днів заїжджають, навчаються. Харчуються, живуть тут. А зараз скільки людей? 70. Є, да? 70. Це, да. Вони ж цілий рік. Це діти. Ну, вон діти пішли. Пожалуйста. Там у нас, ну ми зараз туди теж так, акуратні. Давайте туди ходимо, на всі українські мови, або фізика, або історії получити. Та їх дома в час поводити. А, ну, да, було б. А хай дома в час поводити. Тут вони приїхали, і хай бачать, яким повинен бути навчальний заклад. Давайте сюди пройдемо. Івандальщина, можете попробувати? Це не дуже нас. А? Не дуже вас удивіться? Я уважаю. Ні, а, ні, це не велосипед. Дійсуйте. Підсо. Не дивіться, дуже високо про себе не піднімає. Ні. Все самостоятельно, ніяких програм. На столі. Якщо дальше. Красиво закрыто. Що, можна? Ух ти, красні дерев'яні. Ти плохо знаєш український язик. Еді, зі лучшим знавцем області, да, український язик? Ну, цей завісний. Так ми його обложили камнем, а потім вверх пустує. Так ми зверху зробили там площадку. І зараз діти вечором, знизу вона підсвітку, і вечором діти з удовольствием там танцюють. Оце ось наш башня, вона давно продеревнена. Її треба знести. Але для того, щоб знести, грошей треба більше, чим вона стоїть, вона не займа. Хай стоїть. Ми побудували ось. Оце тут резервуар води, тому що води в потоках погано. Ми аж з аеродрома беремо цю воду сюди по трубі. А тут стоять качущі насоси, які дають наверх. Відкрив кран, насос включився. Тут два насоси. Звертався сільський голова потоків, в них там проєкт і Деспро. І не хватає грошей. Дайбай, і пішли за це, вони не хотять. Що робити? Зроблено берегове укріплення. Зроблено. Ого. Чиста вода. Намитий пляж тут. Весною ми її озором і так далі. Так що може відкриємо купальний сезон? Тут, ну якщо будете пити, то можете і відкрити. Так буде, бачите. Значить, це штучна трава, тому що тут сонце, все вигорає. Але діти, коли покупались, на полотенце ліг і відпочиває, не треба ніяких. Красиво, так? Тут кілька місць. Позайматися, пожалуйста, ось столики, вони тут і малюють, і пишуть, і фотографуються, і все остальне. Це відпочинок. А взагалі ця ідея, шановні, воно у нас вже багато років, він єдиний у нас в Україні. Це оздоровчий табір, навчально-оздоровчий табір «Ерудит». Значить, розрахований він на 100 осіб, з літом тут три зміни відпочинок по 100 осіб, відпочивають обдаровані діти, переможці олімпіад, конкурсів, МАН. Ми віддаємо в Інститут післядипломної освіти путівки, і вони направляють сюди дітей. Умова – диплом першого, другого або третього ступеня переможця всеукраїнського або обласного конкурсу. Значить, віддаємо Малій академії наук. Вони своїх сюди направляють. Діти вчителів. Шумейку віддаємо, ми там 30 путівок. Ну а де їх діти? Дітей вчителів. Значить, здешевлюємо путівки. Коли нам цей фонд платив, а в минулому році вже нічого не платить. Завдяки обласній раді на здешевлення закладають собі в бюджет, і ми трошки здешевлюємо путівки. Ну, в минулому році вийшло путівки по 250-300 гривень на протязі 24 днів. Але умовою повинен бути конкурс переможців. Значить, це літо. А з 3 вересня сюди заїжджають обдаровані діти з усієї Полтавщини. Значить, наказом управління департаменту освіти
распределяются вот эти 70 мест между районами, допустим. 70 мест, районов там 30, допустим, по 2. Вот с 2 вересня заехали найкращие математики у всей области. Это тоже переможцы олимпиад, конкурсов и так далее. Районных и так далее. Да, это районы направляют. Потом они тут 10 дней проживают, 10 дней харчуются и 10 дней навчаются. Уроки им читают найкращие вчителі Полтавщины. Відклюгодно. Я вам хочу сказать, что совсем недавно Сергей Миколаевич збрехати не даст, что мы в конкурсах МАН, в олимпиадах займали там 20 и так дальше місця. Сьогодні ми говоримо за 5-6 місце в державі. 5-6 місце в державі область наша має з 25 на 5. Є результат, тому що з обдарованими дітьми займаються. І тут є діти, якщо ви з ними поспілкуєтесь, які були по 3 чи по 4, і зубами рве там чи математику, чи фізики, чи іноземну мову, чи що, щоб сюди попасти. Може, їм тут подобається. Мотивація. Якщо дозволите два слова. Я в вересні місяці приїжджав, 2 дні працював із дітьми по географії, з обдарованими дітьми. Якраз у вересні були по географії діти. То на обласній олімпіаді була ця, значить, дівчинка десь із сільського району, то лі Лохвицького району, то лі Гадяцького, ці два райони, які поряд. І була ось у Сумах на минулому тижні всеукраїнська олімпіада. Ця дівчинка 10 класа, тоді була на зборах перше місце в республіці по географії. Ну, а ось зовсім недавно збірну області з інформатики представляє наш ліцей для обдарованих дітей, який профтехколеджі. Всі 10, їздили 10 осіб, привезли 8 дипломів від 1 до 3 ступеня. І в цьому році інформатика зайняла перше місце в нашій державі області. Команда області перше місце зайняла. Це минулому році ми були на 3-му місці. Тоже наші всі. Уявіть собі, що таке тягаться з київськими гімназіями, ліцеями, що таке харківські. Богуна, що таке фізмат ліцей, що таке харків. Ліцей, київської місцевості. Так, пішли далі. Покажу сотрудників і 16 дітей. Допоміжна школа. Потім ми все це діло скоротили, за 3 роки ми його закривали, а з тих 80 на роботу пішла аж дівчинка. Вони вже перевчились тут робити. Одна в садочок пішла, всім запропонував вже роботу, шукав по всій Полтавській області. Значить, ото в нас навчальний корпус. Справа ми в нього зайдемо. Оце спальний корпус. Скажіть, що це з Князівський будинок. Ну, да? Не буду я про це говорити, бо мене в чомусь звинуватять. Заходимо сюди. Пам'ятник архітектури. Місцевого значення. Я його не трогав, хай він буде такий. Пішли сюди, подивимося. Але коли почали його реставрувати, зробили ми з нього таке. Криша не годиться, вікна не годяться, опалення було грубим і так далі. Оце ось таке зробили, отаке його зробили і так далі. А потім його зробили ось таким. Оце нас навчання. Тут хоть лесенка є. Ну не шатаються, як у казармі у пацанов. Та й на дверях. Кран для сьогодні ж без цього жоден викладач не може працювати. Чи це хімік, чи це біолог, чи це мова наша. Як там? Що написано? Калинова. Ні. Віра. Віра. Молитва і безсмертя. Знаєте, хто це написав? Це Санжар, дядь, хлопець, Олександр Голя. Санжарський. Тепер його це висінь такий. Пішли далі. І наліво. Це ж сьогодні важливо. Оце такі. Пішли. Олена Анатольевна, вот попробуйте вот эти по всем предметам по 30 штук. То есть дети приезжают, учебники с собой не везут? Да, ну некоторые берут с собой, некоторые. Спасибо.
Здесь преподаватели живут. Ошеломляюще.